Клас по виготовленню янголиків і сердечок. Це техніка, вона більш сучасна, вона робиться, вирізається, клеїться. Ми з дітьми це робимо пістолет клеїв. А тут приходиться. Я делала сердце и клеила его. Еще я делала печеньку. Сердце и печенька. Сьогодні в нас буде в тому числі захід з вільним входом, але в нас буде фрідонейшн, як ми робили це на концертах. Люди можуть задонатити на два напрямки. Один напрямок – це на підтримку нашого дитячого табору, бо в нас є там багато поточних розходів на продукти і так далі. А другий напрям – це на музикантів. Бо музиканти сьогодні виступають від себе, але ми хочемо теж їх підтримати. Тому в нас буде фрідонейшн на дитячий табір і фрідонейшн на музикантів.